Пост – це Галич, Нижній, у нас Дністер повністю чистий, значить не перевищує там вода, а на посту Заліщиків в нас лід з торосами. І я думаю, якщо буде температура потепління на день хоча б плюс 2 градуси, плюс 3, цей лід піде, ніякої загрози не буде. На даний сьогодні стан, на 8 годину в нас рівень води на посту Заліщика 383 мінус 1, тобто вода спадає і... Дасть Бог, у нас буде все нормально і ніякої загрози весняне водопілля нам, прилеглих поселень, які знаходяться там, не буде. Аби вода Дністра вийшла на заплави і почала підтоплювати сільськогосподарські угіддя, її рівень має бути 6,5 метрів. Щоб почала підтоплювати будівлі – 8 метрів. А нинішній рівень води у Дністрі в районі Заліщиків у 3 метри 83 сантиметри – нижчий за норму для такої пори року, кажуть рятувальники. Спрагла від осені земля швидко вбирає талу воду, а різких потеплінь на Тернопільщині гідрометеоцентр не передбачає. Під кригою у нашій області залишаються лише ставки та озера. Річки і навіть потічки від криги вже вільні, кажуть надзвичайники. Хоч саме невеликі річки і створювали минулими веснами підтоплення через те, що були захаращені сміттям. Люди, які мають відходи, це у нас і тара скляна, і дерева зрізують, і ці потічки практично ніхто їх не чистить. І вони забиваються, ці канали. І прошлого року таке було, було поставлено питання, і місцевими органами самоврядування почистити. І там, де було підтоплення, почистили на даний час, ніяких звернень від громадян чи від сільських рад не було. Там, де потічки і невеликі ріки ще й досі у смітті, рятувальники радять громадам, не чекаючи біди чи чиєїсь допомоги, самим навести лад.